Шановні друзі, вітаю всіх, хто прийшов, хто нас дивиться в інтернет-трансляції. Перейдемо до жеребкування. Першого в цьому році турніру підійде до Асоціації мирового футболу в Волині. Мене вище преміум КПД. Турнір буде проходити в досить цікавій атмосфері, тому що у нас відкрити трій. Ти бачиш, якраз, почали трансляцію. Пісня. Турнір буде відбуватися в досить такому цікавому форматі, тому що ми трошки змінили його. Зробили його кращим, цікавішим і для команди. Будемо розігрувати Петра Кубка не один на три. Тобто в перший день у суботу ми будемо грати відбірковий матч, бо в кожній групі по 4 команди. Грається кожна з кожною відповідно. Далі за підсумками команди, які зайняли перші місця, грають в основному в преміум кап. Команди, які зайняли другі місця, грають в Silver Cup і третє місце грають в Bronze Cup. Тобто за першого дня залежить рейтинг команд на другий день. От, ось так. Виходить у нас. Наразі зараз є 15 колективів, які підтвердили свою участь, тому будемо розігрувати на 15 команд, тобто в них буде 3 команди вже відповідно. Також команди зараз були розділені по рейтингу. Команди 4 колективи, які завжди приймали участь, це команда Кошовець, Газ-М'яз, Житомир, Конь та Респект. Відповідно є сильні команди, згідно рейтингу. Також були розділені, тобто Кошовець групі А, Газ-М'яз групі Б, Конь групі В і команда Респект групі Г, так як вас матчі. Ну, з сліпим жаребом почнемо жеребкувати зараз, відповідно, до фортуни. Група А. Група А, команда Альянс. Можеш. Група Б, команда Сойне. Якісь питання по факту задавай, так воно вже група В, ФК Прайс. Ні, це дуже звідти від їхнього регіону. Так, да. Група Г. Команда Маневич. Маневич. Побачимо, чесно кажучи, вони заявилися в останній момент. Хоча, в принципі, в турнірі заявки все ще було 23. Тобто колективи заявилися ще більше, але все ж таки ми привикли з командами, які були попередні, які все ж таки скинули документи, відповідно скинули зірковий внески, що ми більше слідчі. Група Б, команда Eleven City. Тобто фактично всі команди були з нагороди, щоб було трошки цікавіше, як з'їли. З нашої групи не сподівали.
Ну, тобто, так, ви вже прибом не вилітаєш. Тобто, були такі основні ці положення, які ми граємо, не помінялися. Повторюємо, відділюємося, як завжди. Ми забороно. Ми забороно не ставили, тому що дворовий футбол, дворовий футбол. Ми всі кроки грали такі різні. Дозволіть, повторюємо, як всі хочуть. Фули, не рахуємо теж. Фули не рахують, так. На рахунок арбітража будуть верховні судді, можливо, буде три судді, які були між собою мінятися, тому досить цікаво. Незалежні ні від кого. Страза сьогодні буде медалі Україну. Перша група стартує з 9:30 вже попередньо, як би було. Вже відповідно до вас вже від того розміщатися. В принципі, вже десь. Власне 11:30, так, то я в курсі. Ми тут вже так значить, що на останньому орієнтувалися. Ну, дивись, ми, в принципі, вже рахували, коли пробуємо вас в 12:10. Але зараз, в принципі, так. 14:35, але... 30, час 30, тобто ми максимум в другій. Десь так. Ну, що всі раз, не скажу, що ти більш-менш дивився, так само. На рахунок організації трохи ми зробили зміни, долучили нових людей, так що будемо працювати.